Усього 14 робіт, виконаних олією. Серед них три нових, виконаних у 2020 році. Дві монохромні та одна в золотих тонах. Золотий цвіт такий, да, як та сонячний. Золотий колір такий, сонячний. Справа в тому, що у неї була попередниця у цієї роботи. Називається «Розмова». Ось тут пішов розвиток інший. Тут, можемо так сказати, Арлекін закохався в маску. А під маскою зовсім інша героїня, яка серце його полонила в клітку. На створенні робіт художниці надихають твори Шекспіра. На картинах переважають персонажі комедії «Дель Арте», «Арлекіни» та «Блазні». Ініціатор виставки – благодійний фонд «Індиго» за підтримки російського драматичного театру. Мета нашої виставки – показати людям творчість миколаївців, саме миколаївських художників, тому що приходячи в театр, людина ще як бонус бачить і миколаївських художників, і миколаївських фотографів. Ми лише на тому тижні відкрили виставку миколаївських фотохомитців. Тобто різностороннє бачення кохання і позитивний настрій – це головна мета заходу. Актори театру Андрій Карай та Олена Цишко показали глядачам уривок з вистави «Інкогніто з». Будь поніжній зі мною, конфет тобі куплю. Як звати? Авдотья. А то ти здесь? Родня. Так ти ж смотри, не забувай мене. Як можна? Ви такий красавчик. Не дурна, глазки в буравчик. Це дійсно свято для нашого колективу, для митців, для горожан. І відкриття завжди відбувається. Вхід вільний, кожен може прийти, подивитися виставку, відкриття виставку, а потім іде перегляд вистав. І глядачі можуть прийти в антракті або перед початком, після вистави, подивитися, насолодитися дійсно переглядом цих картин. Тема театру на картинах близька 17-річній Катерині Бринді. Дівчина вивчає акторське мистецтво. Я перший раз на її виставці. Для мене це дуже незвично. Я ніколи не відвідувала такі заходи, але мені насамперед дуже подобається. Я в захваті до такої степені, те, що як може пов'язати себе художник з театром, це для мене зовсім не самостійні речі. От. Ну, це цікаво. Дмитро Артим знайомі з художницею 20 років. Разом брали участь у виставках та пленерах. Говорить, роботи Юлії Гур'євої пронизані коханням. Я бачу закоханість митця у її творах. Я бачу закоханість художника в зображених персонажах. Я бачу любов до мистецтва, я бачу любов кохання в самих творах. Образок, який вона створює, це загальна повага, кохання, любов до високого, до прекрасного. Виставка у театрі триватиме місяць. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.